Доброго вечора. В ефірі програма «Час». В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні у випуску ви побачите про таке. Пожежа в Ужгороді, горів гуртожиток. Пошкодили автівку, напад на майно мукачівцям. Подорожчання комунальних платежів. Що очікувати українцям? Герої серед нас. Ужгородка врятувала дівчинку у В'єтнамі. Весна серед зими. Аномальна погода на Закарпатті. За останню добу в зоні АТО було зафіксовано 11 обстрілів, один боєць загинув. З гранатометів різних видів ворог обстрілював українські оборонні укріплення біля Катеринівки, Світлодарська, Новолуганського і Зайцевого. В результаті ворожого вогню загинув один український військовослужбовець, ще двоє були поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, на Луганському напрямку найсильніша вогнева напруга спостерігається в районі населеного пункту Кримське. Пожежа в Ужгороді. Вночі горів гуртожиток номер 4 на вулиці Університетській, що на Бамі. Рятувальникам у пізній час доби довелося рятувати мешканців гуртожитку. Багато хто повибігав на вулицю у піжамах. Як розвивалися події цього вечора і чому, власне, сталася ця пожежа, дивіться у сюжеті. Двадцять чоловік особового складу рятувальників, три одиниці основної та дві спеціальної техніки. Більше години ліквідовували наслідки пожежі, що трапилося увечері понеділка у 4-му гуртожитку Ужну, де ДСНСники області. Вчора близько 9-ї години вечора до закарпатських рятувальників надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у гуртожитку Ужгородського національного університету. На місце події було відразу направлено чергове відділення. Прибувши, з'ясували, що пожежа виникла у підсобному приміщенні на першому поверсі шестиповерхової будівлі. Перед тим, як здійснили операційні, рятувальники здійснили евакуацію. Загорання трапилося на першому поверсі будівлі, однак густа хмара диму швидко пішла вгору. Відтак пожежникам довелось евакуйовувати студентів. А для порятунку 12 людей використовували навіть висувні драбини. Загалом евакуювали 300 осіб. Обійшлось без жертв, однак четверо студентів було доставлено до лікарні. Всіх було ліквідовано на вулиці. Студенти також проявили організацію без паніки, як би мовити, всі вийшли на повітря. Не так воно було із вогнем, проблема, як і з задимленням. Чотири студенти звернулися до медзакладів. Троїх було відпущено десь через годинку, через півтори було відпущено з медзакладу, а іншого студента відпущено сьогодні вранці. Вже наступного дня весь колектив гуртожитку взявся до прибирання. Та про те, що вчора тут була пожежа, можна зрозуміти одразу, зайшовши у приміщення. Запах горі, сажа на стінах та на стелі, обгорілі двері – це, власне, тільки очевидні наслідки вчорашньої пожежі, що трапилась в 4-му гуртожитку Ужну. Ну, а, власне, розпочалось загорання за цими дверима тут, складське приміщення. Це складське приміщення. На момент загорання двері якого були зачинені, а всередині нікого не було. Працівники гуртожитку припускають, вочевидь, пожежу спричинило коротке замикання. Це кімната обслуговуючого персоналу, так би мовити, майстерня сантехніків. І така технічна кімната. І будуть встановлювати причину загорання. Зараз я не можу сказати причину, чого там. Декому зі студентів довелось ночувати в інших гуртожитках, однак здебільшого житлові блоки не постраждали. Легке почерніння стелі на другому поверсі помітне у кухні, що розташована по стороні приміщення, в якому розпочалась пожежа. Також у блоці, який одразу над кімнатою. Самі ж студенти розповідають, діяли згуртовано. Радіють, що ніхто не постраждав, однак, кажуть, перелякалися добряче. Я живу на 3-му Б і мене полум'я не зачепило. Трохи задиміло всі поверхи А сторони, але ніхто не постраждав, все добре. На щастя, наша частина Б не постраждала взагалі, хіба якийсь такий легенький залишився запах, але от в кімнатах все гаразд. Ну, півночі все ж таки ми з дівчатами не спали, бо трошки було лячно, бо не дай Боже, що зараз було би якесь погіршення ситуації. Ну, а наразі в гуртожитку капітальне прибирання. Вочевидь, варто чекати тут і капітального ремонту. А правоохоронці тим часом працюють над з'ясуванням обставин пожежі. Адже наразі офіційної версії загорання та суми збитків не встановлено. Останнім часом вирішення конфліктних ситуацій шляхом пошкодження майна, зокрема транспортних засобів, стало звичним явищем. Минулого тижня на території краю було зафіксовано декілька підпалів автівок в Ужгороді. І вже цього тижня нове повідомлення про заподіяну шкоду у Мукачеві. Цього разу обійшлося без вогню, в автомобілі розбили вікна. Подія трапилася на вулиці Гойди.
Сусіди розповіли, що близько 10-ї години двоє молодих людей, я приїхав пізно, двоє молодих людей вже мене чекали за автомобілем, наблюдали. От, і вже десь близько 7-ї ранку зателефонували, що в мене розбиті стекла. Потерпілий пов'язує такі дії зі своєю професійною діяльністю. Чоловік займає посаду директора в організації з інвалідності «Позору» та заявляє, що активно відстоює права своїх підлеглих та майно установи. Розповідає, ситуація трапилася з ним і кілька місяців тому. Так, рік назад в цьому самому під'їзді я отримав важким предметом по голові з попередженням про те, щоб я відступився від цього, якби, від цієї діяльності. Цю ситуацію прокоментували і в головному відділі Національної поліції. Для відкриття кримінального провадження у поліції є доба. У Мукачівській міській раді пройшло чергове засідання виконавчого комітету. Розглядали та голосували більше, ніж за 20 питань – освіта, медицина та соціальні питання. Говорили і про розміщення вивісок та реклами у місті. Детальніше – Євгеній Пасічник. 13 лютого у Великій залі міськради відбулося засідання міськвиконкому. На порядку денному 24 питання. Серед них – освітні, медичні, соціальні тощо. Також чимало уваги приділили порядку розміщення реклами в місті. Відтак, прийнято рішення про демонтаж 73 об'єктів зовнішньої реклами та вивісок. Знайдилася така міська економіка підприємства муніципальної поліції. Вона дивиться додержання правил порядку розміщення вивісок в місті Мукачево і прислала нам на стиль засідання, яке подготувала проєкт рішення для демонтажу об'єктів реклами, які встановлені порушення. Прошу підтримати. Рішення підтримали тепер підприємці, які є в цьому списку, повинні в 15-денний термін демонтувати рекламу. Конструкція типу City Light, М-фото, вулиця Миру. Пано на огорожі готелю «Стар», ресторану «Бограч», хостел-центр за адресою площа Кирила і Мефодія. Канцтовари та спортивні товари на вулиці Ілони Зріні та інші. Крім того, під час засідання також розглядали проект рішень. Тим часом у документах жодної згадки щодо демонтувань вивіски на об'єктах, які знаходяться у власності людей, членів родини, керівництва муніципальної міліції. Чи відповідають ці вивіски нормам правил благоустрою – питання, очевидно, відкрите. До слова, за кілька днів до виконкому з'явилася публікація журналіста Олександри Клімової. До теми про нібито незаконну рекламу та вивіски у Мукачеві. Надіслали мені такі от світлини з вулиці Духновича. Так от, дивлюсь, думаю, щось номер телефону на банерах знайомий. Дай, думаю, гляну список контактів телефону. І о, диво, точно є. А от в проєкті рішення виконкому, який розглянув листи ММКП «Муніципальна міліція», щодо демонтажу рекламних конструкцій та порушення вимог порядку розміщення вивісок у місті, на 13 лютого цих об'єктів чомусь немає. На розміщених вивісках номер начальника муніципальної міліції. Підлеглі В'ячеслава Романа ознак порушень правил благоустрою в цьому, імовірно, не вбачають. У список об'єктів, з яких мають демонтувати рекламу, ці будівлі чомусь не входять. До слова, після публікації у мережі зі споруд зникли вивіски з номерами телефонів та написами, які пропонують оренду. Мукачівці у соцмережах обурюються і відверто кажуть про те, що наближеним до влади можна все. По ідеї, він не повинен займатися бізнесом і не бути в прямих конфліктах, конкурентах із приватним бізнесом міста. Тим більше буде цікаво, чи будуть складені протоколи КП «Муніципальна міліція», розглянута законність вивісок та банеру адмінкомісією виконавчого органу місцевого самоврядування та депутатською комісією представників громади електорату міста. А заодно їх неупередженість та діяльність на благо всієї громади, а не окремих її представників. Розглянули на виконкомі і питання про передислокацію об'єктів зовнішньої реклами та про розміщення об'єкту зовнішньої реклами. Закінчуються терміни по рекламу розповсюджується на дії дозволу. Він просить продовжити термін дозволу. Законодавство України це зробити. Прошу підтримати. Ну і дали дозвіл на розміщення рекламної конструкції, встановленої за адресою перехрестя вулиці Данили Галицького, вулиці Росвигівської, вулиці Грабаря Ігоря. Нагадаємо, встановлена вона була ще восени минулого року. На ній не було жодних вихідних даних. Неодноразово наші журналісти намагалися довідатися, у чиїй він власності. У одному із запитів нам надали відповідь, що муніципальною міліцією був складний припис про те, на кого саме не вказали. Ну потім іще на один наш запит представники влади відповіли, що заявку на розміщення цієї конструкції
інструкції подали у ЦНАП 18 січня 2018 року. І тільки зараз, 13 лютого, на засіданні виконкому винесли рішення, щоб його розмістили. Дивним є той факт, що борт був розміщений близько півроку без погоджень. Чи має право хтось в Мукачеві без дозволу влади встановлювати такі конструкції? Питання риторичне. Як кажуть, друзям все, ворогам закон. В обласній раді також працюють над новими проектними рішеннями. Як повідомляє прес-служба обласної ради, на розгляд депутатів вноситься проект рішення про внесення змін до програми розвитку малого і середнього підприємства в області на 2017-2018 роки. Орієнтовні обсяги фінансування на 2018 рік – 750 тисяч гривень, в основному для придбання інформаційного та комп'ютерного устаткування. Реалізація обласної програми дасть змогу авторизувати роботу 18 центрів надання адміністративних послуг на Закарпатті. Українців готують до нового подорожчання комуналки. З січня поточного року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, знову підвищила тарифи на електроенергію для непобутових споживачів ще на 8-11%, а з квітня трапиться новий стрибок на рівні 7-15%. Зростання цін останнім часом взагалі стало для українців звичайною справою. Та, звісно ж, реакція на такі зміни очевидна – занепокоєння та обурення. Продовження теми дивіться у сюжеті. Припинити політику обкрадання українців та відновити державне регулювання цін вимагає від уряду Олег Ляшко. Зростання цін на продукти першої необхідності внаслідок інфляції, за словами лідера радикальної партії, б'є в першу чергу по найбіднішим верствам населення. Індекс споживчих цін у січні – зростання 1,5%. Індекс промислових цін – зростання 4,5%. До речі, найгірший показник за останні 3 роки. Це означає, що потім це перекладається в ціну товарів і за все будуть платити українці. Я стверджую, що це політика обкрадання людей, зростання інфляції, яка потім відбувається в цінах на ліки, на продукти харчування, на товари першої необхідності. Це все результати діяльності так званої Нацбанку, коли вони фактично провалили політику таргетування, і відповідальність Міністерства економіки. Неправильне абсолютне рішення, яким було скасовано влітку минулого року, державне регулювання цін на продукти першої необхідності і товари широкого вжитку. Як наслідок, минулого року інфляція 14%, в цьому році буде ще більше. Команда радикальної партії звернулась до влади із вимогою захистити українців. Ми вимагаємо від уряду, перше, для того, щоб захистити людей від інфляції, від зростання цін, від знецінення і так невеликих зарплат і пенсій, відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності і на товари широкого вжитку. Тому що жертвами зростання цін і інфляції, в першу чергу, стають малозахищені пенсіонери, люди з низькими доходами, середній бізнес, який не може продавати свою продукцію. І відповідальні, мають бути відповідальні. І в керівництві Нацбанку, і Мінекономіки треба відправити у відставку тих, хто приймає абсолютно дурні рішення, за які платить кожен українець. Понад 3 тисячі родин та 12 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків торік стали учасниками програми теплих кредитів. Про це йдеться у додатку до проекту рішення про хід виконання заходів програми енергоефективності та енергозбереження Закарпатської області на 2016-2020 роки, який вноситься на розгляд депутатів облради у ході проведення 10-ї сесії. Серед заходів програми – відшкодування частин відсоткової ставки за кредитами, отриманими краянами на заходи з енергозбереження. Наголошується, що в оптимізації енергетичного балансу області важливою є популяризація серед населення інформації щодо ощадного споживання енергетичних ресурсів. В обласному центрі відбулась зустріч народного депутата України Роберта Горвата з ужгородцями. Політик відзвітував про результати своєї роботи впродовж 7-ї сесії Верховної Ради, яка відбувалася з вересня 2017 по січень 2018 року. Також народний депутат провів прийом громадян та вислухав проблемні питання присутніх. Докладно про це дивіться у нашому сюжеті. Народний депутат України Роберт Горват провів зустріч у своєму виборчому окрузі. В Ужгороді політик зустрівся з містянами, де в першу чергу відзвітував про свою роботу в парламенті під час 7-ї сесії. Розповідає, звітній період пройшов досить плідно. Зокрема, разом зі своїми закарпатськими колегами Василем Петьовкою та Валерієм Лунченком зустрілися з керівництвом «Укрзалізниці», аби вирішити питання збільшення залізничних сполучень Закарпаття з іншими областями України та західними країнами-сусідами. Ця робота продовжується і надалі. Однак, за словами політика, прикро, що не всі закарпатські народні обранці долучаються до цього процесу. Було ряд ініціатив разом з колегами
Василем Васильовичем Петьовкою, Валерієм Лунченко. Дуже мало нас, закарпатських депутатів, які можуть зібратися і стукати у двері кабінетів в міністерствах для того, щоб лобіювати інтереси Ужгорода, області, регіонів наших. Роберт Горват каже, важливо розвивати виноробство, що є важливим та актуальним для Закарпаття. Разом із колегами в парламенті розробляли документи, необхідні для скасування ліцензії для виноробів. Це, в свою чергу, дало б змогу проходити спрощену процедуру ліцензування для дрібних виробників вина. Недавно ми скасували ліцензію на продажу оптову 500 тисяч. Зараз ми спробуємо дерегулювати ліцензію на виробництво, тому що людина зараз, яка висаджує виноградник, вона не знає там через 5-6 років, це великі інвестиції, що з тим виноградом робити. Якщо вона його несе там в якийсь завод, то їй дають ціну там нижче середньої. Якщо б людина знала, що їй не треба 2 роки оббивати пороги кабінетів, а зразу дістала ліцензію на виробництво, вклала деякі кошти виробництва і могла би в магазині продавати своє вино, вона би, звичайно, почала інвестувати гроші в виноробство. Після звіту про пророблену у парламенті роботу Роберт Горват вислухав присутніх. Наболілих питань у них було вдосталь. Зокрема, ужгородці скаржились на високі комісійні збори банків та навіть Укрпошти. Під час оплати і так захмарних цін за комунальні послуги. Невдоволення викликає і стан доріг як в місті, так і в області загалом. Беруть якісь проценти. Ну, ви сплачуєте комунальні, чи у вас дружина сплачує? Значить, якщо у вас, наприклад, 40 гривень, там 4,50 чи 7, залежно від суми. Якщо газ і світло, тим більше. Чи можна, саме з вашого, я розумію, що за кожним квадратним метром асфальту депутата Верховної Ради не поставиш. Потрібна громадська позиція, громадська активність. Але якимось чином з міською владою це питання врегулювати про тих забудовників чи, ну, власне, ті фірми, які будують цю дорогу? Пообіцяв зробити все від нього можливо, аби вирішити наболілі питання, з якими звернулися громадяни. Насамперед, за допомогою депутатських запитів звернеться до органів державної влади, місцевого самоврядування та відомчих установ. І знову новина для водіїв на автомобілях з євро-номерами. Уряд знизить ставку ввізного мита на автомобілі з-за кордону, але після цього вже ніяких поступок для власників таких автівок не буде. На Закарпатті близько 40 тисяч автомобілів з іноземною реєстрацією. Звичайно, що більшість власників таких автомобілів воліють не порушувати закони і що 5 днів перетинають держкордон. Але значна частина пересічників різними способами намагаються уникнути обов'язкових процедур. Аргументи власників автомобілів на іноземних номерах однозначні. Влада повинна знизити ставки ввізного мита, і тоді вони офіційно зареєструють свої автомобілі. Та проблем у автовласників вистачає так само, як і роботи у полісменів. На Закарпатті знову впіймали нетверезих кермувальників. Випадки керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння за минулу добу працівники груп реагування патрульної поліції задокументували в Ужгородському, Рахівському, Тячівському районах. Один із виявлених порушників взагалі не мав водійського посвідчення. У Мукачеві зник 29-річний чоловік. Василь Машіко пішов з дому 7 лютого і досі не повернувся. Про його зникнення поліції повідомила співмешканка. Правоохоронці звертаються до громадян, яким відома будь-яка інформація щодо місця перебування безвісти зниклого, з проханням повідомити до Мукачевського відділу поліції. На Західній Україні, зокрема на Закарпатті, найчастіше виявляють фальшиві гроші. Підробляють купюри номіналом 200 та 500 гривень, 100 доларів та 100 євро. Про це повідомив заступник начальника управління Департаменту захисту економіки Нацполіції. Більша частина підробок вилучається при інкасації в банкоматах та терміналах. 80% фальшивих купюр надходять в Україну з Європи та країн Близького Сходу. У Міжгірському селі Сойми люди не дозволяють місцевому підприємцю побудувати форелеве господарство. Чоловік каже, земельну ділянку придбав законно, так само отримав усі погодження та дозволи. Втім, частина селян виступила проти такого будівництва. В ситуації розбирались мої колеги. Ідея створити форелеве господарство для Закарпаття не нова. Ті, хто дійсно любить цю справу, ризикувати не бояться. Пан Петро – один з таких. Невеликі рибники чоловік зробив у власному дворі багато років тому. Місця тут маловато, бачите самі. Досвід житель села Сойми отримував від інших підприємців, які тримають форелеві розплідники. Їздив для цього по всіх районах області. Щоб викухати оцю рибу, треба 2 роки. Це дуже маленький басейн і важко розвивати. Поточна вода, але дуже далеко. Оця труба тягнеться
850 метрів. Зваживши можливі ризики, пан Петро запланував побудувати великі рибники, адже найближче форелеве господарство знаходиться в Колочаві, тож вирішив і своє село зробити більш туристично привабливим. Придбав 60 соток біля річки Ріка, отримав усі дозволи та погодження. Та оскільки ділянка знаходиться у зоні можливих підтоплень, чоловіку порадили побудувати захисну дамбу. Та, як виявилось, не все так просто. Частина селян виступила проти такої ідеї. У 9-му році робили дамбу, ту дамбу розмило. Я зараз маю проєкт зробити усилену дамбу, яка, щоб захистити свою ділянку. Оцею дамбою захищаю їхні ділянки. Я просто в деякій мірі не розумію людей. Мені нічого не залишилося зробити, як звернутися до суду. Завершити будівництво чоловік планував ще до Нового року, та йому навіть не вдалося розпочати земельні роботи. Ми пробували виходити багато разів для будівництва цієї дамби, але перешкоджали. Я потім заключив договір із ПМК 78, який привезли бульдозер і мав привезти кітачі, ескаватор великий. Люди стали перешкоджати, не давали трактору працювати. Зараз техніка простою є, а чоловік чекає на рішення суду. Якщо не зробити цю дамбу, практично тут нічого не можна зробити. Згідно наших законів, надана вона мені з усіма нормами, з усіма вимогами, які є тільки в нас у державі. Ті, хто проти будівництва форелевого господарства, влітку навіть влаштовували громадські слухання. Давай голосування, хто за те, щоб ініціювати зборами. Прошу голосувати. Хто за? Або зборами, або зборами. Проти. Втім, серед сусідів, тих, хто проти будівництва, нам знайти не вдалося. Ні, не проти. Я думаю, що це прекрасна ідея на село, воно б дуже добре, були б робочі місця. Було б якесь задоволення людям, відпочиваючим. Я була на тих зборах, чесно сказати, висновків не можна зробити, чому іменно. Всі чогось галаманять, ну, що до толку, ніхто нічого не каже. Чому? Чому проти, непонятно. Я не проти, хай бізнес свій люди. Я бачу, що не мішає ні нам, ні нікому, хай собі це розвивають, хай люди роблять. Добре, що люди роблять, а то біда, що не роблять. Проти чи за? Проти, а чого? А чому проти? Ну, яка ваша аргументація? Чому проти? Без коментарів. Позаду вже кілька судових засідань, та поки остаточного рішення немає. Наступне відбудеться вже у четвер. Та чи стане воно останнім – це вже питання часу. Із понеділка, 12 лютого, в Міжгірському районі введено карантин через захворюваність на кір. За останні три дні районні медики зафіксували три нові випадки захворювання. Крім того, дитячі заклади не відвідує значна частина дітей через гострі респіраторні вірусні інфекції. Карантин триватиме два тижні до 25 лютого включно. Також за фактом смерті 5-річної дитини від кору в Тячівському районі проводиться службова перевірка. За даними медиків, батьки відмовилися від щеплення дитини в однорічному віці. Крім того, вони відмовилися від щеплення ще двох своїх дітей, що підтверджено документально. Усі обставини відсутності щеплення дівчинки з'ясовує перевірка. І ще про роботу медиків. Закарпатські лікарі демонструють свої професійні навички за межами лікарень. На цей раз ужгородська лікарка-анестезіолог Яна Данилич під час туру до В'єтнаму врятувала 4-річну місцеву жительку. Дитина потонула, і коли її витягли з води, та вже не дихала. 5 хвилин жінка боролася за життя дівчинки, і врешті їй це вдалося. З рятівницею спілкувалася моя колега Тетяна Легеза, і вона вже готова розповісти вам цю неймовірну історію. Стандартні методи надання реанімаційної допомоги – це непрямий масаж серця і штучне дихання. Це є певний навик, яким я, на щастя, володію. Декілька хвилин ці навички лікаря-анестезіолога Яни Данилич повернули 4-річну дівчинку буквально з того світу. На очах вона із синьої перетворилася на рожеву, почала дихати, ожила буквально на руках. Все сталося у В'єтнамі, куди жінка поїхала у рамках сімейного апгрейд-туру. Дівчинка – дочка місцевих жителів працівників готелю, де й зупинилася лікарка. Дитина без нагляду батьків гралася з іншими дітлахами поблизу басейну і потонула. Вже практично мертвою її помітив колега Яни Данилич і взявся витягати на берег. Час пішов на секунди. Поки мати потонула і втрачала свідомість, хтось викликав швидку, а лікарка з Ужгорода поміж панічних криків повертала дитину до тями. Побачив, що дитина на поверхні води, до верх спиною лежить на воді.
Вирішив, могло з боку здатися, що вона просто грається, але він вирішив провірити і добре, що зробив, бо підняв її, а вона вже не дихала. Почалася паніка, я вже почувши цю паніку, вже вибігла на це і почала надавати дитині реанімаційні мероприємства. Оточуючі казали, що це десь пару хвилин було. Свій вчинок Яна Данилич подвигом не вважає. Зі спеціалізацією кардіохірургія вона працює в інтенсивній терапії. Тож подібні маніпуляції доводиться проводити ледь не щодня. Натомість колеги відзначають її професіоналізм. У такий момент жінка не розгубилася і вчасно зреагувала. Будь-хто інший у такій ситуації без спеціальної підготовки міг би не впоратись. Будь-якій ситуації, якщо таке стається, чи на вулиці, чи десь, ну, любу допомогу, яка є в наших силах. В школах не проводиться відповідна підготовка для того, щоб будь-яка людина могла допомогти в такій ситуації. Навіть не любий медик це може зробити, може розгубитися. З В'єтнаму жінка вже повернулася на роботу. Окрім спогадів про поїздку, нагадують купа світлин. З них одна все ж особлива із врятованою дівчинкою. Після всього пережитого сама рятівниця щаслива, що змогла допомогти маленькій в'єтнамці. А її батьки, звісно ж, подякували за порятунок дитини. Наступного дня, коли дитинка була в лікарні, наступного дня вона прийшла сама до нас, усміхнена, весела, гралася, батьки були вдячні, бо тиснули руку. Весняна погода, цвітуть підсніжники, а зима тільки за календарем. Так можна описати лютий цього року. Люди дивуються природі, деякі запевняють, це катаклізми, а біологи навпаки кажуть, що це нормальне явище. Що насправді відбувається навколо? Далі Ірина Ковальчук. Підсніжники вже кілька тижнів милують око. За ними розпустились первоцвіти і вже тягнуться до сонця крокуси. Ось така собі весна взимку цього року на Закарпатті. Дуже швидко почалася весна, дійсно. Ніхто так не очікував, що буде така коротка зима. Ну, в принципі, це добре. Я не думаю, що наші люди люблять холоди. Я думаю, так. Та вже гуси повертаються. Це, звісно, зміни в природі. Ще рано, і будуть ще заморські, ні, не будуть цвісті. Це знак, що у нас змінилася екологія, виходить. Це великий знак, що нам теж треба призадуматися про екологію. Головне, щоб вона не вернулася у квітні. А потім, я знаю, природа знає, що робить. Біологи запевняють, це нормальне природнє явище. І навіть якщо ще будуть морози, перші квіти їх спокійно витримають. Чого не скажеш про плодоносні дерева. Якщо вони зацвітуть у мороз, урожаю не буде. У природі відбувається початок весни. Квіти найперші, ранньоквітучі квіти, вони вже є провісниками весни. Тобто вже буде тепло, вже буде радісно, сонячно, і всі негаразди, які є в країні, вони вже пройдуть. Найбільшою небезпекою для цих рослин є люди. Підсніжники, крокуси, вони всі занесені до Червоної книги України. І, як знаємо, зараз їх починають масово знищувати, зривати, для того, щоб подарувати, помилувати красою ранньовесняною жінок, дівчат. Ну, це, звичайно, гарно, але краще, щоб вони залишалися в тому природному стані, в якому вони є. Напередодні Дня закоханих та Свята жінок варто нагадати – бережіть природу, щоб ранні дивоквіти радували і наших нащадків. Це все на сьогодні. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Громадська рада про проблеми району. Спільна домівка, новий сусід для двох косуль. Напрямки, а не дороги, шляхи Мукачівщини. Дякую за увагу. В студії працювала Ірина Грабко. Гарного вечора. Побачимось на цьому ж телеканалі.